За 9 місяців на території Дніпропетровської області правоохоронці розкрили 177 справ про угон. Менше половини від загальної кількості. За статистикою, вази, ДЕУ, лексуси і тойоти найчастіше за інших цікавлять зловмисників. Територіально найбільше автокрадіжок сталося в Амур-Нижньодніпровському, Соборному та Новокадацькому районах. Поліціянти закликають власників відповідально ставитися до охорони власних автівок. Автомобілі насамперед потрібно ставити на охороньованих стоянках. Якщо це гаражі, то гаражі, відповідно, теж повинні охоронюватись. Ну і те, що із опиту хотілося б сказати, найчастіше половини із скоєних злочинів – це, мабуть, халатність самих власників автомобілів. Інесе з чоловіком свою автівку повернули собі майже без участі поліції. Допомогли друзі та журналістські зв'язки. Машину викрали напередодні Великодня, поки йшло дитяче свято. Підозрюють працівників автомийки, яким якось залишали ключі. Інесі з Антоном пощастило. Крадену автівку знайшли за кілька діб в іншій частині міста. Спокійно стояла собі вже з іншими номерами. Якби не доступ до місцевих камер відеоспостереження, каже Інеса, знайти було б неможливо. Вже коли мы потом добились видео с камер места, где это произошло, увидели, что это заняло просто 2 секунды, и подошел мужчина, просто там ничего не ковырялся, ничего такого. Он подошел, открыл, сел, и ровно через минуту он уехал. Благодаря тому, что мы добились видео, мы четко проследили, что машина поехала по всем главным автомагистралям, стадион, трудовые резервы, по-моему, называется. Вот там камера не работала, и мы не понимали, направо или налево поехала машина. Но так как ни там машина уже не появлялась по следующим камерам, то есть вот, ну, вот это квадрат мы отсекли, и дальше уже просто пешочком подъехали, и все дворы, все гаражи, все-все-все вот эти вот какие-то закоулочки мы проверяли. Тож, як захистити своє рухоме майно? Встановлювати сигналізацію та оформлювати каско. Страхування авто від розкрадання або викрадення. І якщо вже таки викрали, брати ситуацію в свої руки і шукати у будь-який спосіб. Таке радить наша героїня із власного досвіду. От у нашої машини там на стеклі була там, ну, така, як царапина, і на молдинге там коцнуто. То есть мы конкретно поэтому нашли. Она стояла на чужих номерах, ну, не на наших номерах. Мы нашли конкретно по нашей вот особой, ну, примете. И быстро, не отчаиваться сразу, как только вы это обнаружили, не ждать там, вот как полиция говорит, вы не переживайте, вы не ищите, они сами вам позвонят. Да, конечно. Вот переживайте і ищите, і ви тоді, ну, у вас є шанс знайти. Ну, тільки так. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.